У Броварах розслідують випадок, що стався в одній зі шкіл минулого тижня. Восьмирічній школярці раптово стало зле. Під час перерви в неї зник пульс і зупинилося дихання. На допомогу прийшла шкільна медсестра. Саме завдяки її вчасним діям дівчинка вижила. Але тепер медпрацівницю намагаються звинуватити в неналежному виконанні професійних обов'язків. На чиєму боці правда, з'ясовувала Ольга Клюєва. Восьмирічну Софійку до цього медпункту приніс на руках учитель фізкультури. Перед уроком дитина раптово впала на підлогу. Вчителі, які кинулись на допомогу, кажуть, дівчинка не дихала і пульсу не було. Без свідомості дитина була. Прекратилось у неї дихання. Почала їй робити штучне дихання, рот в нос. Тим часом вчителі телефонували на швидку, але медики прибули майже через півгодини, хоча станція розташована зовсім неподалік. Як з'ясувалось, диспетчер переплутав адресу. Замість 306-го направив медиків у 36-й будинок на інший кінець вулиці. Чуть-чуть ліміт був нарушен, але, опять же, це в зв'язку з плутанням адреса. Тому що адрес, який був отриманий бригадою, він знаходиться в одному кінці міста, а дійсний адрес знаходиться зовсім в іншому кінці міста. Слава Богу, дівчинка жива, з нею все добре. Доки їхала швидка, шкільна медсестра робила дівчинці штучне дихання. Коли лікарі зрештою дісталися зі школи, дитина вже отямилась і почала дихати сама. Та під час доповіді про надзвичайну подію в Броварській раді депутати дійшли висновку, що медсестра неналежно виконала свої обов'язки. На якій підставі під час свого робочого дня медсестра була відсутня в своєму кабінеті, при тому, при всьому, що медичний кабінет, де вона повинна бути, був відкритий. Висновки депутатів обурили батьків і дітей, які були очевидцями. Вони стверджують, медсестра повернулася до кабінету, щойно дізналась про подію. І саме вона надавала дитині екстрену допомогу. Ми зразу ж побігли за медсестрою. Медсестра прийшла швидко, навіть минути не пройшло. Забирали дітей. Якраз в цей період закінчилось 5 уроків і забирали дітей. Достатньо багато із моєго класу, де мій дитинок вчиться, свідчили, що Єлена Анатольовна була на місці. Як повідомила шкільна медсестра у медпункті. Від початку навчального року були відсутні медикаменти для надання екстреної допомоги, попри те, що відповідну заявку вона подала директорові школи ще у вересні. Мені цікавило це, для невідкладної допомоги, оці ліки. Тобто у вас не було їх? Оціх не було. Мені ці ліки дали на наступний день після того, як з дівчинкою це трапилось. Попри численні запити, жодних коментарів від директора школи ми не отримали. Ольга Клюєва, Андрій Ярковий. Новини телеканал «Інтер».